Сенс всього цього процесу тільки один – запіхнути Лугандон, тобто оці самопроголошені республіки, в Україну, в тіло України, в політичне, економічне, соціальне, будь-яке. От. Розумієте? Но з самого початку, от впихнути його, а в такому вигляді, як стан речей сьогодні на окупованих територіях, це для України, як незалежної держави, смерть. Ну а чому нам відказуватися від своїх земель? Це ж наші землі, наші знаєте, люди. Знаєте що? Що робити? Інколи я не кажу відмовлятися від своїх земель. Я кажу, що цей конфлікт, мабуть, для України треба, якщо не перетворити на заморожений, то у всякому разі перестати говорити про те, що ми готові завтра прийняти, провести вибори. Це все реалізація плана Путіна для того, щоб запустити дуже активну ракову пухлину в цей нестійкий організм і його ліквідувати цілком. Знаєте, от, да, що значить наші території? Я нікого і ніколи не закликав сказати, що Україна має відмовитися від частини Луганської і Донецької областей. Ніколи не говорив. Ми від них не відмовляємося як права на цю територію. Ми не згодні з тим, що щоб не відбувалося на цих територіях, ми її готові завтра прийняти назад. Ні, вибачте, люди добрі. По-перше, демілітаризація. Ми що, разом з цією армією, Росії керованою, озброєною і так далі. Завтра у нас буде дві армії в Україні. Да? Одна армія Донецько-Луганська і друга армія Українська Збройні Сили України. Ні. А що ви на це погодились? Не на будь-яких умовах. А ми що погодились на це в Парижі? От ви вважаєте, ми погодились на це? Я кажу про те, що в Парижі не було документу, в якому записано. Там вибори на 80-й день, да? Через 80 днів вибори провести. За цей час, перше, вивести війська і озброєння. Друге, якщо вивести війська і озброєння, самі збіжуть всі мотороли і так далі. З цього. А після цього ми будемо розглядати порядок, як проводити там вибори. Тільки порядок будемо розглядати. До цих кроків, знаєте, коли Порошенко каже, що це само собою підрозумівається, так би мовити. Я не бачу, де це підрозумівається. Підрозумівається те, що зараз будуть намагатися провести закон про особливий статус виборів в цих територіях. Ви думаєте, будуть? Ну, будуть, а як же? Це ж пообіцяв Порошенко. Значить, ну, я думаю, що у Верховній Раді не знайдеться самогубців, які за такий закон проголосують. В результаті президент скаже, що демократія. А? У нас же парламентсько-президентська республіка. Я вам пообіцяв, а парламент мені заборонив це робити. Я думаю, що буде так приблизно все розвиватися. Але найголовніше треба запам'ятати одне. І перше, що мета у Путіна – впіхнути оцей хворий, на сьогодні заражений всякими неприємними хворобами частину Донбаса і Луганської області, Луганської і Донецької, в Україну. За будь-яку ціну впихнути в такому стані. А наша позиція має бути ні, не в такому стані. А як спочатку ми встановлюємо український контроль за цією територією і кордоном, а після цього вже можна говорити про вибори і так далі.